Красива, незалежна і не боїться публічності. Дружина нардепа показала нам свій робочий день. Якщо дитина вона працює, то їй байдуже, чи чоловік, чи жінка. Листами, телефоном чи за допомогою всесвітньої мережі. Чи знають волиняни, як достукатися до свого обранця? Бо я тут люблю це робити, я тут пишу і там мене так само чекають. А от чим займаються в громадських приймальнях політичних партій, які мають в парламенті депутатів-кураторів Волині, у сюжеті про черговий рейд.